Денис Свірський, судинний хірург, флеболог. Досвід роботи – 23 роки. Один із перших в Україні почав застосовувати лазер для лікування варикозної хвороби. Розкаже, чи можна вилікувати варикоз народними методами? І чи справді підбори – зло для жіночих ніг? Я зараз не буду давати ніяких порад по телевізору. Лягла і сказала – ні. Я на це піти не можу. Встала і пішла з операційною. То не можна, сьо не можна. Позбавтесь від варикозу і живіть. Хто більше боїться операції з видалення вен – чоловіки чи жінки? Бояться більше жінки, а поводяться в операційній гірше чоловіки. Чи правда, що влітку не можна видаляти вени? Ні, це неправда. Вени можна видаляти круглий рік. Якщо є варикоз, вагітніти і народжувати заборонено? Можна, але ми прирікаємо себе на те, що в нас ускладнена вагітність. Всю вагітність акушер-гінеколог абсолютно обумовлено буде ганяти до судинного хірурга. Всю вагітність треба буде носити еластичні панчохи. 9 місяців у панчохах, незважаючи на те, яка погода за вікном. Якщо ускладниться тромбофлебітом, всю вагітність треба буде колоти препарати, які запобігають тромбоутворюванню. Це буде ризик для здоров'я і іноді для життя. Тому для того, щоб безпечно протікав цей процес, краще позбавитись варикозу і потім планувати вагітність. Якщо вени турбують, спорт протипоказаний? Плавання не протипоказане, воно корисне. Але якщо ми йдемо в тренажерний зал і підіймаємо якісь ваги. Ми напружуємо черевну порожнину, да? Мишці черевного пресу. Збільшується тиск, і саме цей тиск переходить на вени, і вони прогресують. Чи можна померти від варикозу, якщо його не лікувати? Ну, від варикоза померти не можна, а від ускладнень в деяких випадках так можна. Чому? Припустимо, є крупна варикозна хвороба. Розвивається тромбофлебіт, тобто утворюються тромби в поверхневих венах. Вони можуть перейти на глибокі вени, чи просто, якщо тромб в великій підшкірній вені з'явився, вони можуть, ну, як говорять, відірватися і перелетіти у легеневу артерію. Ця ситуація називається тромбоемболія легеневої артерії. І так, в деяких випадках це може викликати смерть. Де навчають на флеболога? Спочатку треба стати хірургом. Потім судинним хірургам треба знати, що робити в якихось екстрених ситуаціях. Тому що, да, зараз флебологія – це операція, яка робиться через прокол, під контролем ультразвука, під місцевою анестезією, це все лагідно для пацієнта. Але це насправді іноді дуже важко. В тебе повинні бути навички судинного хірурга. А потім вже, ну, є майстер-класи, є клініки, де навчаються. Підбори – це зло? Ну, як можуть бути підбори злом, якщо вони прикрашають жінку? Чому говорять «підбори зло»? Тому що нога, вона у стані згибу. І коли на підборах не працюють гомілкові м'язи. А гомілковий м'яз – це той самий насос, який виштовхує венозну кров з ноги. Тому говорять, що так, от підбори, вони при варикозі. При варикозі все погано. Від нього треба позбавлятися. Схрещені ноги, сидяча робота провокують варикоз? При генетичній схильності, при наявності варикоза, будуть давати прогрес хвороби. Тобто, якщо є схильність, якщо є якийсь там варикозик, сидяча робота, і ось це, так, воно може дати поштовх для прогресування. Але не для того, щоб він з'явився. Якщо варикоз, все життя треба носити спеціальні панчохи? Ні. Панчохи, дивіться, для чого панчохи? У венах накопичується зайвий об'єм крові. Що робити, щоб не накопичувалось? Якось стиснути. Ось стискуються саме панчохами. Чи, якщо є проблема з глибокими венами, ось гомілковий м'яз, панчохи допомагають йому скорочувати. Але, якщо ми позбавились варикозу, на що нам носити панчохи? Чи можна вилікувати варикоз народними методами? Ну, звичайно, можна. Інфаркт можна, рак можна, каміння можна. Все можна вилікувати. Не можна.
якщо ми йдемо по цьому шляху, ми просто втрачаємо час. І це в самому гарному варіанті. Скільки я бачив після п'явок? Тромбофлебіти, анемії, якісь запалення, алергічні реакції, після них ці цяточки залишаються. Ну, не працює. Медикаменти не працюють, щоб травки спрацювали. Це. Як саме видаляють вени? Ну, видаляють вени – це таке загальне. Та? Зараз їх не всі видаляють, бо головні вени, головні джерела варикозної хвороби, ми виключаємо з кровотоку за допомогою лазера. Цей процес називається абляція. Тобто під впливом високої температури стінка вени змінюється. Змінюється структура білка, просвіт вени закривається, і вона перероджується на сполучну тканину, тобто на нефункціональну тканину. І з часом вона розсмоктується. Так, вона зникає через півроку. І це виглядає так, ніби її видалили. Що стосується вен, які приводять пацієнта до флеболога, тобто ось ці гронки. Їх можна видалити через малесенькі проколи. Прокол, саме прокол, 1-2 мм, які загоюються без слідів. Чи можна зробити склеротерапію, тобто ввести препарат, який також закроє, змінить структуру вени, і вона з часом розсмокне. Але показання для склеротерапії чи мініфлебектомії – це вже ми обираємо під час консультації і узгоджуємо з пацієнтами. Ваша порада пацієнтам або що робити, щоб ними не стати? Якщо є варикоз, якщо щось побачили, звертайтесь до лікаря. Це хвороба. І дієти, якісь фізіопроцедури, гімнастика, відмова від підборів – все одно воно буде прогресувати, якщо з'явилося. І треба позбавитись. Сьогодні це як візит до стоматолога. Літати з варикозом протипоказано? Ні. Але якщо є варикоз і планується переліт, треба вдягти еластичні панчохи. Я зараз не буду давати ніяких порад по телевізору. Є варикоз, ідіть до лікаря. Там ще щось треба зробити, але я не скажу, що. Тому що консультації на всю Україну онлайн, ні. Не скажу. Ідіть до лікаря, а лікар вам все скаже.